Підвищення якості води в місті планують реалізувати масштабний проєкт залученням державних коштів. Керівництво КП «Харківводоканал» за сприяння профільних міністерств проводить роботу в цьому напрямку. Термомодернізація – питання, якому в Харкові приділяється особлива увага, як і збереженню нинішніх тарифів для населення. Тому місто бере участь в різних програмах щодо енергоефективності. Стосується це житлового фонду ОСББ і комунальної власності, об'єктів соціальної інфраструктури. Фінансування таких проєктів, як будівництво сміттєпереробного заводу в Дергачах та комплексу гуртожитків для тимчасово переміщених осіб. Все це обговорили під час робочої зустрічі мера Харкова Ігоря Терехова, заступником міністра розвитку громад і територій України. Захворюваність на коронавірус, зокрема і штам омікрон, зростає, проте число госпіталізованих не збільшується. Тож у МОЗ не планують запровадження найсуворішого карантину – локдауну. Як зазначив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко, введення повного локдауну недоречно. Адже в адаптивному карантині, що діє наразі в Україні, передбачається введення червоного рівня епідемічної небезпеки, який вводить додаткові обмеження саме для невакцинованих людей. А якщо рівень вакцинації серед населення досягне 70-80%, то про карантинні обмеження, наголошує очільник МОЗу, взагалі можна забути. Такий підхід вже демонструють ряд європейських країн. Спеціально до Дня закоханих харківський зоопарк підготував низку майстер-класів. Відвідувачам пропонують створити листівки-валентинки, безліч оригінальних сердечок, незвичайні магніти та намалювати тваринок. Заходи відбуватимуться на території зоопарку 12 і 13 лютого з 11.30 до 13.00. Участь безкоштовна, вік учасників не обмежений. У суботу 12 лютого о 13.00 відбудеться показове годування бегемотих і степаниди. А в неділю 13 лютого об 11.00 відвідувачі зможуть спостерігати за обідом левів.